Святкувати 102-гу річницю свого життя у великому сімейному колі мріяла Анастасія Миронівна. І як бачимо, мрії здійснилися. Переглядаючи старі світлини, жінка згадує прожиті роки з усмішкою. Їй довелося працювати на різних роботах, адже доля приготувала багато випробувань. А всяку роботу. І вівчиця рігла, і на комбайні, і поки ще комбайнів не було, підбирала і жала. Всяко. Як це колгоспна робота. Іменинниця виховала дочку, двох онучок та двох правнуків. Наразі пані Анастасія проживає із дочкою, меншою внучкою та правнуком. Рідні її цінують, люблять та пишаються. Згадують, як багато іменинниця зробила для них. На всі свята, такі шкільні, завжди вона мені шила, вишивала, в'язала, робила і підтримувала, і в школі все. Вона вигляділа, дві дочки, то я не можу казати, що то я, бо я в школі весь час робила, і внука вигляділа. Пані Анастасія і досі дає слушні поради та настанови. У свої 102 роки любить писати листи, вишивати і навіть цитує вірші. Коли виріс сводик, не злякаєшся родолиха. Буду братям допомагати, Україну визволяти, а тепер я вчитись буду цієї праці, цього труду, щоб зростала добра слава, щоб країнка збережувала. Минулого року на своє день народження пані Анастасія отримала подарунок від народного депутата Василя Петьовки. Каже, ноутбук – саме те, чого не вистачало, щоб зібрати родину разом. Адже ще один онук вже кілька років живе у Німеччині, тож спілкуватись можуть лише через скайп. З внуком, з правнуком говорю часто. Правнук подзвонить, я вже дзвонила, там говорю, бачу його. Цього року від народного депутата жінка отримала у подарунок традиційно теплі слова та цінний подарунок – пральну машину. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим таким прекрасним ювілеєм, 102-ї річницею. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру, любові від рідних, від близьких. Жінку тішить, що про неї не забувають і приїжджають привітати. Дуже дякую, дуже дякую. Дай вам Бог здоров'я всім і довго жити, і до моїх років вже жити. Щастя, здоров'я, миру, покою. Дай вам всім здоров'я, добре. Уже за традицією подарунок цього дня одержав також і 10-річний онук Іван. Оскільки хлопчик любить грати у футбол, то у якості презента отримав футбольного м'яча. Іван розповів нам, як пані Анастасія проводить дні. Бабуня це і дуже багато дивиться телевізор, там політику, деколи заглядає до нас так. Вона дуже добра, вона це і мені деколи допомагає, вона зі мною завжди готова гратися. У свої роки пані Анастасія виглядає щасливою та не почувається самотньою. Сподівається, в такому дружньому сімейному колі проживе ще не один рік.